На Закарпатті розпочалися новорічно-різдвяні свята. 6 грудня християни західного обряду відзначають День Святого Миколая. Тож першими дочекалися радісних вражень та казкових подарунків діти. У вівторок Мікулаш зі словацького міста Кошице завітав до учнів молодших класів Ужгородської школи номер 4. Вони підготували для Святого Миколая невеличку концертну програму і, звісно, отримали солодкі подарунки. Он є ако старий дідко, а ма білу браду. Миколаш є святий, який дітям приносить дарчики. Дарчики від Миколаша були цукерки, жувачки, чоколади. Он си принесе черта, аніла, а вони сполу розгодують, що хто був злий, так му помастя твар. А кто был добрый, так ему помастя белую тварь. Коли я бачу цих чудових дітей, їхні старання, їхні виступи, радість від отримання подарунків, їхнє здивування, я щасливий.